Його поховають у золотій труні і без головного мозку. Лікарі так остаточно і не визначили, що спричинило смерть Майкла Джексона. Тож дослідження триватимуть і по тому, як тіло співака віддадуть землі. Церемонія прощання із ідолом мільйонів триває саме в ці хвилини. Вона стала подією світового масштабу. Джексон хотів піти так само, як і жив. Остання гастроль Майкла Джексона почалася. У концертній залі Стелс-центру сила селена людей. Всередину змогли потрапити лише 11 тисяч обраних. Квитки на поминки розіграли в лотерею. Перепродувати їх почали негайно. Ціна сягала 275 тисяч доларів. Ще кілька тисяч люду стежить за церемонією прощання на спеціальних екранах, встановлених навколо стадіону. Виступати на поминах короля відмовилася лише Елізабет Тейлор. Сказала, що смерть Майкла Джексона – це надто особисте. Проте й без неї церемонія прощання з Майклом Джексоном за його волею так само видовищна, як і концерти співака. На сцені Стиві Вандер, Марая Керрі, Лайонел Річі. А от саме поховання відбудеться без сторонніх очей, лише родичі та близькі друзі. Золоту труну з тілом Джексона опустять у землю на кладовищі Forest Lawn Memorial Park. Будь-яке знімання, навіть з неба, заборонено. Тим часом прощатися з поп-ідолом почали вже в Японії та Бразилії. У країні вранішнього сонця прихильники Майкла Джексона збираються на перегляди його концертів. А на пляжі Кобакапана в Ріо-де-Жанейрі справжня проща до піскової скульптури співака. Майкл Джексон – унікальний артист, тому що він співав високопрофесійні пісні і був неперевершеним танцюристом. А в Китаї вже продають біографію Джексона з-під пера місцевих авторів. Китайські біографи Майкла не знали його особисто, але біографічну розвідку за назвою «Місячна подорож до раю» написали за рекордно стислий термін – всього 48 годин. Створення книги стало для мене колосальним досвідом. Можливо, нас критикуватимуть за швидкість написання та недосконалість тексту. Але наша книга стала першою біографією Майкла Джексона у світі. В Берліні черги від самого ранку. Тут намагалися розхапити останні квитки до місцевого стадіону. Хоча транслює прощання одразу кілька європейських телеканалів, фанати хочуть поминати свого кумира гуртом. Хай і за тисячі кілометрів від Лос-Анджелеса. А от у Києві надають перевагу телевізорам. Під американським посольством лише кілька нових букетів. Міліція про всяк випадок насторожі. Кажуть, уночі тут може бути пожвавлення, якщо дощ не наполохає. Мені дуже тяжело, мені дуже больно, що на самом деле ушел такой великий человек. Перееду домой, пожалуй, буду слушать его музыку. Ну а как еще? Только так. Тим часом досі невідомо, хто розпоряджатиметься нерухомістю Джексона. Напередодні Верховний суд Лос-Анджелеса відмовив матері поп-короля. Тимчасово контроль над майном Майкла Джексона отримують його продюсер і особистий юрист. Адже крім багатомільйонних статків, він залишив по собі й півмільярдний борг. Яна Фасарчук, Ольга Головина, Ганна Суряднова, Владислав Ліщинський. Програма «Вікна». СТБ.